В американському штаті Вермонт у містечку Фергейвен присягнув новообраний мер. Це трирічний цап на ім'я Лінкольн. Річ у тім, що в місті живе 2,5 тисячі людей, і справжнього голови тут фактично немає. Традицію призначати почесно улюбленого мера вигадали спочатку для збирання грошей на гральний майданчик. Але вона всім сподобалась і прижилася.